Зараз розглянемо приклад, як будувати жадібні алгоритми, як взагалі розуміти, що жадібні алгоритми можна будувати. І це так звана задача про вибір процесів. Уявіть, що ви одне ядро вашого процесора, на вас падає низка задач. Є у вас задача АІ. І для них є інтервал часу, в який вони повинні працювати. Так, у вас десь тут задача А1, десь тут задача А2, задача А3, задача А4, ну і так далі. Так. Ну так, SI це початок, FI це кінець. Ну, час. Час початку, час кінця. Ну, оскільки ви лише одне ядро, ви не можете виконувати одночасно дві задачі. Тому з цієї множини вам би бажано обрати максимально можливу кількість задач, так, щоб вони не перетиналися між собою в час. Тобто так, щоб початок наступної обраної був би після того, як завершиться попередня. Що робити? Що вам підказує інтуїція? Ну перебирай. Список процесів, вони просто характеризуються двома часовими інтервалами наразі, і все. Двома часовими точками, одним часовим інтервалом. Ну, то би тебе на вхід масив з пар з EFI. Ось. Треба з цього масиву обрати найбільший підмасив, так, щоб для кожного наступного S була менше. Я б спочатку запустив. Запускаємо перше, потім вибираємо наступний, який буде запускатися найшвидше, ну, швидше, ніж усі інші. Найближче. Да, ну, найближче інший процес. От запускатися ні. Ну, інтуїція должна вам підказувати, що треба обрати першим процесом той, який завершується в першу чергу. Да. Бо в тебе може бути ще ось така ситуація. От, якщо процес завершується першим, то він залишає більше часу для усіх інших процесів, щоб там можна було щось позапускати. Так? Але потім ваша інтуїція стає контр з вашою логікою про те, що ну, вдруг там щось там поперекривається, вдруг ви таким вибором щось там змінити, ну, більш оптимально. Так? Відповідно, давайте перевіримо, що у вас виконуються обидві умови, які є. Що у вас ця задача має оптимальну підструктуру, і що у вас тут працює властивість жадібного вибору. Ну, щодо оптимальної підструктури. Значить, позначимо через S і J. Це множина усіх процесів, які починаються після процесу АІ, але перед процесом АЙО. Це усі такі процеси АК, що у вас СК починається після АФК, завершується АК. І нехай у вас є А велике, це от оптимальна множина процесів. Так? Тобто максимальна за потужністю множина неперетинних процесів з S і E. І нехай є якийсь процес АТ, що належить цій множині А. Я стверджую, що в цій оптимальній підмножині
містяться оптимальні множини для S і T і для S, T і J. Цей часовий проміжок. Так. І розглядати підмножину тих процесів А, що належить саме ось цьому проміжку. Жоден інший процес не буде перекриватись АТ, тому що множина А побудована таким чином. Так, там всі процеси не перетинні між собою. Ось. І якщо припустити, що ось ця підмножина А, що, ну, процесів, що належить саме цьому інтервалу, вона не є оптимальною, тобто тут можна взяти іншу множину процесів, що містить більшу кількість таких неперетинних процесів. Ну то я викидаю з А те, що ми там набудували, включаю до А той новий, кращий, оптимальний варіант, і одержую множину, що містить більше процесів, і вони всі неперетинні між собою. А ми сказали, що А оптимальна, вона не може бути збільшена. Так. Тобто ми вступаємо в протиріччя самі з собою. Ну і те саме стосується цього інтервалу. Тобто для кожного процесу з множини А інші процеси будуть утворювати оптимальні множини на усіх двох часових інтервалах, до і після цього процесу. Ні? Де ми казали, що ці АК не перетинні? Ну, оптимальна множина – це максимальна з потужністю множина неперетинних процесів. Так? Ну, у нас задача так формується. От. Всередині SIJ вони можуть перетинатися цілком. Так? Ну, воно так же, як і в DX3. Якщо у вас є маршрут мінімальної довжини, то всі його підмаршрути також мінімальної довжини. Тут так само працює. Тобто, бачимо, що ця задача має оптимальну підструктуру, тому можна замислитись про те, щоб використати жадібний алгоритм. Добре, їдемо далі. Значить, ще раз стверджую. Ну, розглянемо в цій множині S і J перший процес. Точніше так, процес, який завершується першим. Нехай у нас А з якоїсь літери, ми зробимо якусь літеру Z. У нас FZ, та час завершення цього процесу, це найменша величина серед усіх процесів. Множина, що включає в себе процес АЗ. Ну що, ну, якась оптимальна множина та існує. Тобто беремо довільно оптимальну множину серед тих, що в нас є. Якщо АЗ належить множині Б, то все. Ось ми навели приклад. Ну нехай АЗ не належить. Тоді обираємо перший процес в Б за часом завершення.
Ну і я маю, що в нас FZ не може бути більшим за FWB. Чому? Тому що у вас AZ – це саме перший процес, який завершується в осі ці множини. Так? Якщо він не входить у B, то будь-який інший процес у B має час завершення ще після AZ. Так? От, відповідно, усі інші процеси, де будуть перетинатись ані з AWB, тому що так побудована множина, ані з AZ, тому що AZ завершується до того, як завершується AWB. От. Відповідно, ну, якщо поміняти AWB на AZ, множина залишається оптимальна. Тобто потужність буде така сама, а неперетинність збережеться. Тобто ще раз, якщо ми беремо довільно оптимальну множину, так, ми показуємо, що можна її так перебудувати, щоб вона обов'язково включала в себе те, що нам потрібно. Так, в даному випадку процес AZ. Відповідно, маємо алгоритм. Крок перший. Відсортувати усі процеси за часом завершення. Спочатку оптимальну множину обираємо формулу. Доки ця S не порожня, ми робимо такі речі. Обираємо перший процес з S, бо перший за номером, відповідно, він буде перший за часом завершення. Додаємо цей процес до нашої множини і вилучаємо з множини S усі процеси, які перетинаються з даним процесом. Тобто обрали, ну ще раз, ми вам кажемо, що у нас довільний процес буде розбивати на інтервали, на яких вам потрібно обрати найкращі множини, так? Жадібний алгоритм каже, що ви ось тут не довільний процес повинні брати, а ось цей самий перший. Так, щоб от з цього боку взагалі нічого не було. Відповідно, вам потрібно далі буде розв'язувати лише під задачі на цьому одному інтервалу. От. А які процеси тут залишаються? Оцей процес виходить, він включений до оптимальної множини, а те, що з ним перетинається, знищується, бо воно з ним перетинається і не може входити до оптимальної множини. І залишається під інтервал, на якому є певна множина процесів, на якому треба обирати той, який завершується першим. Можна, я не знаю, можливо, що так попросило. Але є процеси, які у нас перетиняються, ми їх, ну, типа, разве нам их не надо решить, когда запускать? Ну, типа. Мы все вырешили, мы их не запускаем. Почему? Потому что мы запускаем ось цей хэш. А вони одночасно не можуть запускатися. Ладно, там прошу. Ні, ну ще раз, ти можеш виконувати один процес в один момент часу.
і нам пофіг, які процеси виповнюються, які ні, головне там чи мають. Ну, головне, щоб кількість була найбільша. Ну, тобто ти береш максимальну кількість задач, які можна завантажити на ядро, вантажиш. Те, що залишається, ну, вантажиш на інше ядро. Те, що залишається, вантажиш на третє ядро. Те, що не завантажилось, ну, воно чекає. Поки там щось розвантажується. Так, ну і ось, чому цей алгоритм працює? Бо ми довели, що у вас працює жадібний виклик. Що якщо у вас можна побудувати якусь оптимальну множину, то її можна побудувати, обираючи ось цей перший процес. Так. Ну, це, власне, один з методів доведення, що у вас жадібні алгоритми працюють. Так. Тобто ви або берете довільно оптимальний розв'язок і показуєте, що його можна перебудувати таким чином, щоб у вас жадібний вибір працював. Так. Або ви доводите, що якщо у вас є жадібний вибір і якась підзадача, то оптимальний розв'язок цієї підзадачі плюс у вас жадібний вибір дає вам оптимальний розв'язок для усієї задачі. Ну, власне, тут ми показали, що можна перебудувати оці оптимальні розв'язки. Так? Відповідно, ви точно знаєте, що ось цей елемент можна брати для побудови, тому що завжди є якийсь оптимальний розв'язок, якому він належить. А потім перебудовуєте множину процесів і фактично повторюєте жадібний вибір вже для меншої множини. Ну так, ну, нам під це завжди можна асортувати всі процеси. Можна насортувати, але тоді складність скажімо, цієї операції буде суттєво простіша. І складність цього вибору буде суттєво. Там складніша. Складніша. Ну, це знову таки, це одна з характерних жадібних алгоритмів. Вони вони суттєво спрощуються, якщо або переформатувати дані, ну, скажімо, в тому ж Крускалі ребра також треба відсортувати за вагою, і тоді кожне ребро буде розглядатись лише один раз. А якщо ти не відсортуєш, то тобі треба постійно пошук робити, пошук мінімального ребра множити. Тобто складність підвищується. Знову ти будуєш квадратичне. Чому? Відсортування? Ну, допустимо. Амлогами? Ні, або лінійно взагалі. Якщо так, не спрацює, то... Ну, я тут не уточнюю, який саме алгоритм сортування треба використовувати. Так. Ну, можна зробити, якщо в тебе часи завершення приймають якусь відому множину значень, і вона не дуже велика, то лінійне сортування працює і все. Так? Леонід?